із Кременчука, де за декілька хвилин розпочнеться центральний поєдинок цього ігрового вікенду в українській хокейній лізі. Хокейний клуб «Кременчук» приймає чинного чемпіона Донецький Донбас. Хідок Яковлєва, шайба в ворота, залітає зараз. Але я думаю, будуть дивитися гру піднятою ключкою. Тому що Макаров одразу показав, що потрібно це зробити. Ось перед ним ключку підіймає суперник і підставляє її під цю шайбу. Так, зараховано гол. Андрій Денискін рахунок відкриває. Шайба у Донбасу, у Джейлена Смерика вона. Захаров віддає, і підставлена ключка, шайба в воротах, 1-1. Це уже гол під Боярчуком, шайба залітає в ворота. Хто там, Пересунько чи Морозов? Ну, Захаров, капітан, розвернувся і кинув. Ну, звісно, зараховано цей гол, і зараз... Передача, кидок, гол, 2-1, а ось і подвійне покарання. Виграли в кидання в своїй зоні, поїхали в чужу, передача за воріт, 2-1. Ось ціна невдалого тренерського челенджа. Виграє в кидання Буценко. Шайба направляється в чужу зону. Лялька за воротами активну боротьбу веде. І Буценко приїхав сюди і забив. А не кидок, Яковлєв знову. Міняється місцями з Богачонком. Кидає Яковлєв, зривається кидок, але шайба в воротах побувала. Красиво розвертається Павло Скуматов. 2-2. Дивіться, Яковлєв зривається у нього кидок. Мені здається, що зірвався у нього кидок. А не передача була. Ну, давайте ще раз подивимось. Так, по-моєму, зірвався кидок. І шайба поповзла до Скуматова. І Скуматов далі вже красиво усе вирішив. Можливо, віддавав таку силову. Жульдіков. Боярчук гру зупинив уже. І знову, ви бачите, Денискін і Буценко сходяться тут. Ну, антропометрія у хлопців різна. Вищий Денискін і намагається, в принципі, у нього це вийшло, свого суперника нахилити і потім уже завдавати удари. Нікіта Буценко спробував Андрій Денискін за расизм має бути покараний. Я думаю, це будуть розглядати. Це питання. Там Джейлен Смерик був поруч. Ну і ось ця вся заваруха. Ось тут поїхали усі рознімати. Денискіна і Буценка потім дали можливість бійку завершити. Далі підкотився Смерик. Макаров, ні, не врятував. Він, шайба вилітає з воріт. 3-2 на користь Кременчука. І там ще й автор цього голу опинився у борті. Здалося, що Макаров відбив, але ні. Шайба пройшла ворота і з сітки вистрибнула. Три-два.
А в другому матчі повів Кременчук. І Коробов під щитком. Макарова шайбу відправляє в ворота.